Будинок 6-й виборчий округ є передостаннім у Саксаганському районі. Його території обмежуються проспектом Гагаріна з одного боку та вулицею Володимира Великого з іншого. Найвідомішими вулицями є Ярослава Мудрого, Волгоградська та Бикова. У межах округу проживає близько 6 тисяч виборців, що є чи не найменшою кількістю для округів Саксаганського району. Перлиною цієї місцевості є парк Саксаганський, де відпочивають підлітки, батьки з малечою та люди поважного віку. Посеред парку знаходиться фонтан, який є місцем зустрічі для багатьох мешканців. Поруч також встановлено центр дозвілля під відкритим небом. А вздовж пішохідних алей є сучасне освітлення та зручні місця відпочинку. Будинки на цій території досить різноманітні. Тут тобі і триповерхові скромненькі будиночки, і ще менші двоповерхівки воєнних часів. Натомість в іншій частині округу є вже інші молодші та сучасніші високі дев'ятиповерхівки, забудова яких припадає на середину 70-х років. Багато з тутешніх живуть в цій місцині з народження, а тому добре пам'ятають, коли з'являлось все навкруги і яких змін потерпало. 1955 року. От по сих пор я здесь обитаю. Здесь был, да, дворец. Дворец, который был построен тоже в 56-м году. Был построен дворец, парк этот. Ну, эти дома немножко раньше были застроены. А этот дом и через дорогу такой же. Эти позже. Это уже строилось рудником. Вот на месте памятника Владимиру Великому стоял памятник Кирова. По его имени и рудник был назван рудником Кирова. А до этого он был, ну, собственно, до войны рудник Артема. Проголосувати тутешні можуть, завітавши до державного підприємства «Науково-дослідний гірничорудний інститут» у міському комунальному закладі «Палац культури мистецький», що на вулиці Бикова, 2, та у Криворізькій спеціалізованій школі номер 70, що розташована на вулиці Ярослава Мудрого, 79. Ось таким різноманітним та мальовничим є 46-й виборчий округ, передостанній у Саксаганському районі.